Поки то в часі зараз. Але це нас діла, я не знаю. А ну слушай, що це означає? Медалі, це гроші. Дякую. Дайте ще ці пари. Хвостка, бо це лісничого жінця. Файного лісничого жінця. Директора дають вам. Дякую вам. Дуже дякую директору. Мені не дали. Зараз. Дякую. Thank you.
все каши убили. Что мы хасе убили? Да, вы убили, надо. Дайте, попадайте. Далі сидіть. Овечки з водопою всі водичку п'ють, а дівчата гуцулочки хоровод ведуть. Дорогі гості, гуцули із близьких та далеких країн, господарі свята, гречні газди та газдині, вітаємо вас у нашому чудовому селі Микуличин на полонині Горган. І прийміть від нас низький уклін. В рамках ювілейного 25-го міжнародного гуцульського фестивалю в селах нашого краю проводяться урочисті свята, забави, змагання. А в селі Миколичин, який є найбільшим за протяжністю в Україні і славить своїми пишними горами та полонинами, прекрасне свято – Полонинський клич. Недарма це свято проводиться на полонині Горган, яка є найближчою до людей. Її високоякісні сирні вироби користуються попитом по всій Україні та входять в українсько-швейцарське товариство «Смак українських Карпат». А господарями полонини Горган є родина Василя
Яремчука, які сьогодні гостинно приймають всіх гостей цього дійства. Тож на імпровізовану сцену ми запрошуємо вельмишановних гостей. Отця села Миколичин Григорія Чебурака, сільського голову Василя Скірчука, ватага полонини Горган Миколу Яремчука, сільського голову Миколу Миколайовича Поляка із села Поляниця, сільського голову села Ясеня Едуарда Зелінського, першого заступника міського голови Тараса Клим'юка та керуючого справами виконкому Олександра Шимка, також голову сільського товариства Гуцульщини Василя Коржука, начальника відділу культури Яремчанського міськвиконкому Оксану Кукарук. Просимо всіх на сцену. Перш ніж розпочати наше свято, ми низько схилимо голови перед пам'яттю сина Василя Яремчука Віталія, який першим подав ідею про полонину, милувався маржинкою, коровками, овечками, кізочками, виготовляв смачні сирні продукти. Він до нестями любив свою родину, свій рідний край, жив звичаями, обрядами наших пращурів. Та трагічна доля швидко обірвала життя молодого красення. Тож просимо всечесного отця Григорія поблагословити наше свято Полонинський клич та помолитися про царство небесне нашого Віталія. Слава Ісусу Христу! З нашим таким християнським і карпатським привітом, вітанням. Бо любу справу, яку людина починає, особливо якусь велику справу, вона починає з молитви. Я думаю, що особливо це знають наші гуцули, які трудяться в лісі, які там працюють, чи це лісоруби, чи це ватаги, чи інші працівники, знають, що праця є важкою, і тільки дуже багато залежить не тільки від себе, але і від того, як далі поведе Господь і навколишнє середовище, і природу, і погодні умови. Але дякувати Богові завжди, коли люди збираються на такі дійства, як бачите, помаленьку Бог десь то притримує, думаю, що може буде ще й дощик. Але зараз, слава Богу, ми починаємо і цю величну справу з молитви. Помолимося, щоб Господь Бог поблагословив, дорогі мої, вас, дав вам сили, кріпості, бо зібралося багато людей і з навколишніх околиць, і з інших районів, щоб ваша праця всюди, де би не була, щоб вона була в першу чергу благословена. Чому ми кажемо, що береш в руки бут, чи сир, чи бринзу, чи вурду, чи що іншого, ти відчуваєш і кажеш, вона зроблена з смаком душі. Це означає, що людина настільки щиро, настільки вкладала там не тільки свій час і здоров'я, але все своє вміння і всю свою душу. Це дуже важливо є, щоб ми робили свою справу, люблячи її, а не любити її не можна, бо тому що, знаючи, яка важка праця ватагів і всіх інших, і пастухів, і людей, які працюють на полонині, ми можемо розуміти, що це може робити тільки та людина, яка це дуже і дуже любить. Низький вам уклін, і хай ця молитва буде за ваше здоров'я і ваше благословення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса, Спасителя душам нашим. Під твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не презри, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Також, дорогі, хочу, щоб ми ще одне, Отче наше, Богородице,
промовили за упокій того, хто любив ці гори, за упокій того, хто старався і просив, щоб це все продовжувалося. Звичайно, це, як ми кажемо, за нашого Віталіка. Бо це вже наша людина, яку ми дуже любили, шанували. І сьогодні маємо на небі великого заступника. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона того, бо ти породила Христа, спас, Спасителя душ наших. Слави остави, прости, Боже, привершення, невольне, невольне, Боже, словом, діло, між думці, помився ж день і величі, все йому і мій простий, бо ти благий і чоловіколюбець. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Віталію вічна пам'ять, а вам сили, здоров'я, наснаги, благословення, хай це свято удасться, все, що ми задумали, щоб здійснилося. Поможи нам, Боже, з Богом! Дякую, Отцю Богу. А до слова ми запрошуємо сільського голову Василя Скірчука. Прошу. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття Гуцули, дорогі гості! Я радий вітати вас у нашому славному Миколаївщині. Адже і дуже щасливі від того, що ми змогли Гуцули з усіх куточків наших Карпат зустрітися тут на полонині і передати наш гуцульський дух і гуцульські звичаї. Адже це неможливо передати словом. Тільки треба родитися гуцулом, щоб відчути це в серці і що таке гуцул. Тож я зичу вам усім здоров'я, миру, благополуччя, гарної вам забави тут, всього-всього найкращого. До слова привітам, запрошуємо першого заступника міського голови Тараса Клим'юка та керуючого справами міськвиконкому Олександра Шимка. Слава Ісусу Христу, чесний Отче, шановна, поважна, дорога гуцульська родина. Найперше, хочу передати всім доброго здоров'я і вітання від нашого міського голови Василя Васильовича Онучика, всього депутатського корпусу. Щастя, добра, миру, злагоди. І хочу сказати, що сьогодні у прекрасному чарівному селі Миколичин передали естафету татарів. Продовжується святкування у рамках 25-го міжнародного гуцульського фестивалю. Але хочу зайти трошки в історію. Як ви знаєте, розпочато був наш гуцульський фестиваль з духовності, а саме у мікрорайоні Двора в суботу розпочалося це дійство. Духовну конференцію, молитву, де було присутні три владики і біля 40 отців з різних регіонів Гуцульщини. Надалі естафету взяло не менш чарівне село Поляниця, де було встановлено перший рекорд цього фестивалю. Свято гощення страв на гуцульському вогнищі. Надалі естафету перейняло село Татарів, де теж було встановлено відповідний рекорд. Рекорд України. Найдужчого змагу з танцю «Аркан». Вчора змагання проходили спортивного напрямку і приймало селище Ворохта. Так само був встановлений відповідний рекорд України. З найдужчої гуцульського товариства і регіону. Сподіваюся, що сьогодні Миколичин так само встановить відповідний рекорд. І сьогодні зібралися учасники фестивалю цього, ватаги. Тож я вам бажаю гарної перемоги. А всім гостям і запрошеним, які сьогодні були, частуватися, веселитися і много-много літ, щоб ми далі могли так гарно всі здебатися на цій полонині. А зараз я хотів би привітати сільського голову, від імені міського голови вручити подарунки. Олександр Васильович, вручимо таку картину з краєвидами села Миколичин на згадку, щоб ви пам'ятали про цей гуцульський фестиваль. Петрович, вітаю. Я також приєднуюся до всіх побажань, які сказані були переді мною.
хочу радий, дуже радий, що в рідному селі ми приймаємо в рамках 25-го міжнародного фестивалю відбувається таке дійство, як Полонинський клич. Хочу привітати всіх з цим святом, побажати міцного здоров'я, гарно відпочити, гарно посмакувати полонинськими стравами, попити джерельної водички, святомо всіх. А зараз ми хочемо нагородити розпорядження міського голови, відзнакою міського голови найповажнішого гуцула села Миколичин за поданням сільського голови Стефанюка Романа Петровича. Прошу! Такою ж самою відзнакою міського голови найповажніша гуцулка села Миколичин Кріпчук Ганну Юрівну. Також хочемо нагородити господаря даної полонини за значний внесок у розвиток Яремчанщини та розвиток села Миколичин Яремчука Василя Петровича. Це картина дорожча, чим голові подарували. Всіх вітаю, незважаючи на погодні умови. Ви є сильні, ви є справжні, ви є тут. Ви всі любите свій край, любите свою землю. Я думаю, що сьогодні будуть сировари одні з кращих на Україні. І я з тим тішу, що тут зібралися. Але ми врахуємо всі незручності, які є. І обіцяю, що в ближайший час ми тут багато чого перебудуємо, якщо Бог нам дасть сили. Добра вам, благополуччя, шануйтеся, бережіться, спілкуйтеся з близькими, з рідними і старайтеся шанувати один одного і поважати. Добра, много літа вам. Честь, спасибі за дорогу. Щиро дякуємо. Дякую за привітання. А до слова ми запрошуємо сільського голову села Поляниця Миколу Поляка. Прошу. Слава Ісусу Христу, вельми шановний отець Григорій. Вельми шановний господар цієї прекрасної полони Василь Петрович, шановний газдо села Миколичина, пане Скірчук, шановні жителі прекрасного цього чудового краю, побажати, ви знаєте, хочу побажати вам добра успіху. Перше, чим піднятися на цю прекрасну полонину, ви знаєте, подивитися на ці прекрасні вершини, сподіватися, тут прекрасні є господарі цього землі. Побажати вам у це прекрасне свято, полонинський клич, добра успіху, здоров'я. Нехай перемагають найдужчі, найкращі сировари, які будуть тут зараз сьогодні змагатися. Щастя вам, добра. Шановний Миколичин, слава великій прекрасній полонині. Слава вам усім жителям, які тут є на цій прекрасній землі. Святом вас, дорогі, святом вас. Добра вам і всього-всього найкращого. Дякую. Щиро дякуємо. До слова привітань запрошуємо голову із селища Ясеня Едуарда Зелінського. Просимо. Слава Ісусу Христу. Дозвольте вас всіх привітати 25-м міжнародним фестивалем. Побажати щастя, здоров'я, Божої благодаті. Ну а нашим вівчарям не сватливого літа, аби хоч друга частина літа була трошки краща. З Богом будьте, святкуйте здоров'я. Дякуємо. Я дуже дякую сільському голові. До слова запрошується голова Львівського товариства Гуцульщина Василь Коржов. Прошу. Гуцульщина, країна чарів, земля мальфарів, таємниць, яку непросто зрозуміти, ну серцем можна полюбить. Ставав над черемошем гордий,
могутністю високих гір, ставав і радувався гуцу, но всього він не розумів. Ходив по берегу і думав, і тільки серцем відчував, задумався і захопився, і сам до себе так сказав. У літню сонячну погоду дивись, який черемош є, маленький, тихий, злагідненький, по селах воду роздає. Такий собі благідка слабий, він наче немічним стає, щелинами поміж камінням він ледве води свої льє. Вже зовсім так, як та людина, що тілом слабне, духом упаде, не мусить далі пробиватись крізь нетрій трудності життя. Но раптом злива, плова, повінь, черемо страшний він гримить, не наближайся ти до нього, він грізний буриться кипить, він крушить скелі каменюті, бере на себе в світ несе, це танець знищення і смерті, як звір поранений реве. Отак і люди, як Черемош, живущі в тих самих горах, спокійні, лагідні до часу, но раптом вибух на очах, він невгамонний, він лютує, ненавидить любих оков, не піде в рабство і неволю, кипить у жилах його кров. Так діє гуцул у Карпатах, його Черемош так навчив, бо філософію природи життя своє він боровців. Дякую, дорога гуцульська родина. Мені, як корінному гуцулу, який народився на схилах Чорногори і виріс на берегах Чорного, Черемоша і Прута, надзвичайно сьогодні бути приємно серед вас і славити цей прекрасний гуцульський яремчанський край. Я, як внук ватага, як людина, яка знає не тільки десь там по слухам, що таке полонина, а знає, що таке струнка, як її гнати, знаю, що таке пасти хромалі, а потім уже вівці. Я знаю, як дідо покійний вчив мене гледжити сир, потім варити в гурду. Це все мені дуже знайоме і дуже дороге для мене. Тому десь така була ідея, і я надзвичайно низько кланяюсь яремчанцям, Оксані Васильовні, за те, що мене підтримали. Підтримали в тому, щоб вперше в історії незалежної України провести з'їзд ватагів, людей полонинської праці. І я би сьогодні вас просив, буквально, бо дощ, Бог знає, чи ми десь будемо зараз уже там по програмі працювати. Я би просив вас, щоб ми сьогодні на нашому з'їзді створили асоціацію ватагів Гуцульщини. Це для того, щоб ми могли і себе захищити, як це потрібно, десь у владних коридорах, і для того, щоб підняти престиж полонинської праці, професії ватага, вівчаря. Тому, якби була ваша така згода, я би поставив питання, а ви би або проголосували, а ні. Хто за те, щоб утворити сьогодні асоціацію ватагів Гуцульщини? Прошу проголосувати. Дякую. Тоді я вам щиро дякую, а далі я низько кланяюсь, вітаю вас із святом. Най вас Бог береже і ваші родини, бо, ну, дякую. Щиро дякуємо за такі прекрасні слова. До слова запрошуємо начальника відділу культури Яремчанського міськвиконкому Оксану Кухарок. Високодостойний отче, шановна гуцульська громада і наші гості, мужні, які виїхали, не дивлячись на погоду. Гуцул нічого ніколи не боїться, він працює за любої погоди, тому це нам, як кажуть, зазвичне. Але хочу сьогодні, не буду вас втомлювати, хочу сказати, що ми крокуємо гуцульський фестиваль сьогодні, уже відбув 5 днів, сьогодні 6-й, але завтра маємо ще на Яблуниці так само достойне свято і будемо формувати гуцульський транспорт в колону. Плануємо встановити також рекорд з найдовшої колони гуцульського транспорту. Не буду втомлювати, ще раз повторюсь,
хочеться мені, щоб ви запам'ятали наші гори. Я ходжу з цією книжкою всі 6 днів фестивалю, і сьогодні не виняток. Знаєте чому? Тому що тут любов Гуцульщини, тому що тут душа Гуцульщини, яка оспівана, і ви зараз це зрозумієте. Полонина, на яку приводять овець і худобу, як мовить пісня, гордиться цим. Горда, неприступна, накривається вона хмарами, немов хустками. День в день, ціле літо, грають трембіти, скликаючи пастухів з-під верхів, з розлогих гірських степів, з лучок і острівців, сховавши між скелями і пердами, скликають до обіду та водопою і, звично, на ночівлю. Потечуть коні, вівці, худоба від села до полонин, і завирує весняний рух, який за віки обріз барвистим квітом звичаю. Вихід на полонину. Перший вихід на пасовища оголошує трембіта. День у день радіє полонинка, слухаючи трембіту, бо це її власний голос. А засмучується, панує, щойно восени, коли у свято Богородиці Газда приходить по свої череди і настає розлучені. Гуцул від наймолодших років уміє і любить розкладати ватру. Робить це легко і швидко. У пустелях гірських лісів, де висить постійна волога, ватра є неминучим товаришем. Тому гуцул при найкращому відпочинку, найкоротшому, розкладає ватру. Тільки один раз в році і тільки на полонині розпалюється жива ватра. Коли вогонь живий почнеться і народиться, то означає, що жити почала стая, що полонинське життя розпочалося. Погашення ватри по-полонинськи, розставання з вогнем, яке ціле літо грів і годував пастухів і був їхнім місцем щоденної праці, то є своєрідний обряд і магія. Магії вам у наших горах, щастя, здоров'я, мужності, що тримаєтеся, незважаючи на те, що погода нас випробовує. Слава Ісусу Христу, слава кожному з вас! Вершини, голоси, трембіт. Дорогі гості, сьогодні на нашу полонину Богдан зійшли та поважні газди, умілі гуцули, газди-ватаги із полонин трьох областей Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької, з усіх гірських регіонів. Косівського, Верховинського, Рахівського, Путилівського, Яремчанської міської ради. Такої кількості поважних ватагів не збирала ще жодна полонина, що і стане сьогодні рекордом України. Вони будуть проводити майстер-класи з виготовлення виробів із сиру. Вибрати найповажнішого ватага, який робить найсмачніші вироби з сиру, буде добірне товариство, члени журі у складі Оксани Томашевської, Олександри Жіляк, Олександри Галушко, Василя Кожука та Миколи Поляка. А ми певно їдемо.
Добре, я вже спеціально потрібно. Година співає з колесом. І любив я і дівчиночку, і дівчина мене, не хотіли старі дати дівчину за мене. Старий хотів, старий не хотіла, старий моя головочка так полетіла. Старий старому вагоном стара й полетіла, і бідна й моя й головочко йде сі стара й діла. Бідна моя й головочко йде сі стара й діла, і старашею хмуру й стара й сіна їла. Не говорила, і далі сіна й коло мене й потрапи говорила. Я не мене й не послухав, коло мене в класі. Я говорилось після десі, лиш на ліво та всі. Зарічка, дівчиночка, Зарічка, Зарічка, у неї плотка кучерева, дєвочка, мацінська. Та й було не так, що то ти? Та як я був малий хлопець, та й питав всі мами, що то тосі називає, що ми женами. Та я що, у артиста? А як? Тіла, щоб твоя спадничина й богами тіла. Як бабка умирала, його зуби репіла, та й дідекші та й здобагнув, що бабка й хотіла. Але й стара та й бабка так жару й давала, що я ж хата задріжела, дошка з тайні впала. А як бабка й умирала, і питалась і хлопа, і чи буде легше лягати, як умре під хлопа. Добре, дякуємо. Добре, там у нас можливо, все ми так просимо звернулися з просьбою до Коваля звертатися. У нас не ми допустимо. Що мені є обов'язково проходити життя? Так, ні, питань нема. Так,
Такі самі гори, лиш кошки руки. Знаєте, кажуть, що гуцули живуть ближче до неба, до Бога. І в того, чи маємо сили, натхнення, бажання з цих гарних рук, з цих полонин, з усього, що є економічно чисте, як зараз називають. Але найбільше сили черпаємо все-таки з душі Горівської. Звідтам іде вся енергія, вся наснага. І головне, Боже благословення, то, що ми маємо завжди сили до цих усіх красивих, мальовничих карпатських гір. Дуже вдячні, що ви з нами, що з нами стільки людей, які приїхали. І ще крім у мене ще люди дивляться трансляцію, це ті, які по всьому світу дивляться. Вітання всім і гостинно просимо до нас на Карпатські гори, як кажуть, люди делікатні, газди хрещені, побратими віддавна. Прийдіть до нас на свято, прийдіть втіштеся. Для вас провадимо це величне свято. Забави гарні. Дякуємо. Зараз кози будуть в іншу сторону. Давай, від нас, я вас прошу за двоє точки. Пошли вниз туди, за козами встановимо. Журі визначається з переможцем. До вашої уваги вокально-хореографічна композиція «Гей, Гуцульщино, краю мальований». Гей, Гуцульщино, краю мальований, трем вітанням твоїм здивований, твоїм світом могутнім, як музика. Не пожалів святий Господь ні природа мати, ні буйності, ані краси Гуцульщині дати. Нема краю файнішого, як та Гуцульщина. Затанцює і заспіває старий дитина. Тільки ранок засіріє, чути десь трембіту. Тож не ти, Гуцульщина, більше по цілому світу. Let's see.
Батьківщино моя, краса твоїх гір і пишних полонин, до тебе лину серцем і душею, бо край гуцульський в світі лиш один. Так заграйте, музиченьки, аби нас почули, аби знали, як співають у горах гуцули. Ой, тата, ось тата, ось тата, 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 ти кличен зелененький, як намальований. Послухайте, нюди добре, побачив сказати, наше село Миколичин виросло в днині, гори сніга, гори слава, зло середині. Ой, та й дана, ой, та й дана, ой, та й дана, дана, Миколичин зелененький, як намальований. А наш рідний Миколичин завжди веселенький, з пирічками та соляний, що близько на мене. А наш рідний Миколичин багатий лісами, потічками, річками, гляди піснями. Ой, та й дана, ой, та й дана, ой, та й дана, завітайте у гості до нас, смачні страви для вас приготуємо. Хлібом, сіллю зустрінемо вас, ще й пампушками всіх почастуємо. Завітайте до нас на весні, п'ятрипіта й сопілка вас лише, всі нас кругом співають пісні. Завітайте до нас, ми ближче, це на світі. Українська народна пісня «У горах синіх». Yeah.
Де висока Чорногора небо підпирає, там живе гуцулка мила, що її кохає. Коломийки, співаночки, віночок з вас зв'яжем. Як попросить заспівати, то все не відкажем. Попроси нам, господочку, ще на рік діждати. Пісно пише в половинку, файно заспівати. Так ще робити, дбаймо і файно співаймо. І з піснями шість і долі людям поважаймо. Ти наші співаночка, гора! Для нагородження. Дай їм клич. Трембіта кличе всіх ватагів. Ви знаєте, ми журі пройшлися по всіх ваших виробах. І повірте, дуже трудно було зробити якусь оцінку. Дуже все смачно. Нехай вам Бог дасть здоров'я за ті прекрасні ваші руки, за ті прекрасні ваші голови, що ви думаєте, як зробити саме найкращу страву, гуцульську страву. Це є сер, це є вурда. Шановні, за участю у святі «Полонинський клич» в рамках 25-го міжнародного гуцульського фестивалю
місто Яремче, на полонині Горгани, в селі Миколичин, 26 липня 2018 року. Приз пам'яті Віталія Яремчука. Первісник Петро Дмитрович, ватах полонини стайки Путилівського району. Третє місце. Дружина, нього дружина. Нагороджується призом пам'яті Віталія Яремчука. Муханюк Василь Васильович, ватах полонини Шумниська Рахівського району, друге місце. Полонина Луковиця Верховинського району, перше місце. Я передаю мікрофон журі. Шановні, дозвольте тепер у нас такий перехідний кубок, приз пам'яті Віталія Яремчука, який передається Верховинському району полонина Луковиця. Ми дякуємо голові журі, запрошуємо до слова Оксану Васильівну Кухаруб, начальника відділу культури Яремчанського міськвиконкому. А також запрошуємо першого заступника. Я би дуже хотіла, щоб підійшов до нас голова оргкомітету 25-го міжнародного муцульського фестивалю, перший заступник міського голови міста Яремчі Тарас Васильович Климюк, щоб мені допоміг вручити подяки всім тим учасникам 25-го міжнародного гуцульського фестивалю, які прибули до нас на цю класну забаву. До вручення подяк учасникам 25-го міжнародного гуцульського фестивалю запрошується Путильський район. За браком часу ми мусимо робити пакетом. Представник Путильського району, просимо підійти до сцени. Передасте кожному ватагу, там є подячний виступ. Слава Україні, слава трударям! Запрошуємо на сцену Верховинський район, представника від ватагів Верховинського району. Просимо. Є Верховина? Є! На згадку про 25-й міжнародний гуцульський фестиваль, про те, що вибрали кожен участь у ньому. З приємністю запрошуємо Рахівщину, представника Рахівського району. Просимо на сцену. Пане Едуарде. Вітаємо, просимо передати кожному учаснику фестивалю. Най Бог помагає. І нарешті від Яремчанського району, від Яремчанського краю просимо підійти на вручення подяк учасників 25-го міжнародного гуцульського фестивалю. Просимо любого представника взяти всі подяки для ватагів наших. Дякуємо, пане Миколо. Окрім того, 25-й міжнародний фестиваль оргкомітет підготував кубок «Найвправніший ватах». Прошу подати Тарасу Васильовичу. І ним нагороджується ватах полонини
Горган, пан Микола Яремчук, людина, яка в своїй справі постійно удосконалюється, використовуючи закордонні технології. Ми сьогодні куштували з чим? Буц? Трюфелями. А бурду? З горішками. Отак. Так тримати, пане Миколо. І трюфеля, і горішки були безподібні у вашому виконанні. Це ще не все. Це ще не все. Маємо ще для приємного продовження нашого святкування, я хочу запросити на сцену експерта Національного реєстру України пана Павла Горішевського. Пана Павла Горішевського ми чекаємо з сюрпризом на сцені, тому що він має сьогодні що нам сказати. Пане Павле, просимо вас. Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні організатори цього прекрасного і неординарного дійства. Сьогодні, крім усіх конкурсів, поки ви їх проходили, я ходив з оцим лічильником, який у мене є, і рахував. Кого рахував? Я рахував ватагів, тому що організатори фестивалю, міська рада Яремче вирішила встановити рекорд, що вдасться зібрати найбільшу кількість ватагів в один час на одній полонині. І я вам можу сказати, ну ви вже зрозуміли, як я тримаю цей сертифікат в руках, що рекорд України встановлено. Сьогодні ви всі стали не тільки свідками, а й учасниками цього дійства. І так як рекорд України, а це вже я скажу, четверта вдала спроба з чотирьох, які відбулися на цьому фестивалі, рекорд відбувся на території Миколичинської сільської ради, на території найбільшого за площею села в Європі. Я хочу запросити на цю сцену і вручити цей сертифікат сільському голові пану Василеві Скірчуку. Запрошую вас, пане Василя Скірчуку. Вітаємо! Вітайте оплесками голосів! Вітаю, пане Василь. І також я вручаю цю книгу реєстр, Національний реєстр рекордів. Коли тут буде цифра 19, тобто наступного року, тут поряд з трьома попередніми, я думаю, що вже і наступним рекордом буде рекорд встановлений саме тут, саме на цій полонині. Дякую усім учасникам, вітаю! Шановні друзі, шановні гості, шановні гуцули, це наш спільний і є рекорд, тому що ми з усіх куточків нашої гуцульщини зібралися докупи на цій полонині і маємо відповідний рекорд. І я хочу ще вам наперед сказати, що Миколичин буде мати ще один рекорд, так як воно найбільше за площею село Миколичин, найбільше на Україні і в Європі також, значить ми будемо мати ще один рекорд, трошки буде пізніше. А зараз я всіх вас вітаю. Низько всім вклонитися, хто сьогодні на цій полонині прекрасній. І від імені львівських гуцулів дозвольте вручити наші нагороди. Ми маємо нагороду, яка має зареєстрована в державі, це орден Патріот Гуцульщини. Дозвольте мені за перше місце, це найдавніша професія полонинського ватага. Вона спадкоємна, вона передається із покоління в покоління, від діда татові, від тата синові, внукові і так далі. Вручити Мажорину Івану. Маджарину Івану. Прошу, Іване. Вітайте оплесками. Пане Маджарин, прошу до суду. А
Але колектив вимагає від пана Ватага, який отримав таку велику нагороду, загуляти гуцулочку. Ще одна дуже приємна така нагода. Ви знаєте, що депутати Верховної Ради, як правило, літній період, всі знаходяться на Кіпрі, десь там далеко за межами України відпочивають, набираються сил. А от один депутат є серед нас, настояща наша гуцулочка Марія Матівос. Я з великим задоволенням хочу нагородити її нашою вищою відзнакою «Патріот Гуцульщини». Перше, це за те, що він настояв на цьому, щоб на полонині відбулося такий збір наших ватагів, і за те, що він велику участь приймав у цьому фестивалі. Додатково вам скажу, що Львівське товариство «Гуцульщина» у Миколичині буде у нас у суботу в 6-й годині давати концерт, і ми там ще знову зустрінемося. Так що запрошуємо вас туди. Дякую. Це мій обов'язок. Все робити для рідного краю, для тої землі, яка дала мені крила для взлету в майбутнє життя. Я вам дякую щиро. І най вас всіх Бог береже.